Це відео продовження нашої розповіді про джипи Compass 2018-2019 років з двигунами 2.4 Multi-Air, на котрі бажають багато людей встановити ГБО, але є деякі нюанси. Так трапилося, що у нас є декілька автомобілів, і ми будемо обговорювати всі ці питання у різних проєкціях. Продовжуємо. З першого погляду, якщо ти дивишся на двигун 2.4 Multi-Air, нічого особистого в ньому не бачиш. Але це помилково, тому що це двигун, який має дуже цікаву технологію, яка передбачає підйом та отримання впускного клапана на різному проміжку часу. І якщо ви вважаєте, що на нього легко встановити ГБО, ви помиляєтесь. І по факту, до нас дуже часто приїжджають вже власники автомобілів з ГБУ, яке не працює належним чином, а особливо, якщо це американська версія автомобіля, де контролюється дуже багато параметрів, які стосуються екології. Такі помилки, як неефективна робота каталізатора, бідна чи багата суміш після каталізатора, лямбда-зонди, які зависли в певному стані, тобто багатої або бідної суміші, каталізатор, який вийшов з ладу через те, що запікся, через завелику температуру, нестабільна робота на холостому ході або при вигальмовуванні, тобто всі ці параметри, які треба враховувати при встановленні ГБО. Крім цього, якщо ми подивимося моторний відсік, то побачимо з одного боку досить багато простору для того, щоб встановити газове обладнання, але якщо ми говоримо про загальну концепцію, то тут місця геть немає. І немає для того, щоб його нормально і практично експлуатувати в подальшому. Тобто у випадках, коли вам просто необхідно замінити мастило або замінити акумулятор, або будь-що інше, що стосується автомобіля. І тут починаються проблеми. Я цікавився, скільки люди платять у випадках, коли ГБО не працює, за цю роботу. І скільки тривав весь цей період встановлення обладнання, і що включала в себе ця процедура. Так ось, вони платили досить небагато грошей, але по факту вони витрачали в подальшому дуже багато часу на те, щоб це обладнання запрацювало. І тривала ця установка від 5 до 6 годин, при тому, що ми витрачаємо у трьох, тобто кожен виконує свою роботу, ми витрачаємо десь повноцінний робочий день, тобто це 20-25 годин робочих на те, щоб обладнання запрацювало у людей, котрі мають нормальний досвід, великий досвід по налагодженню саме цих автомобілів. І давайте ми зараз подивимось, що може бути і як це має виглядати. Якщо ми подивимось на те, що ми бачимо під декоративною кришкою, це дуже велика висота головки. Це зроблено через те, що у нас є керування одним розподільчим валом, як на вихлоп, так і на впуск. Але там є гідравлічний механічний механізм, який утримує впускний клапан. Компанія Fiat Powertrain Technology, FPT, це підрозділ компанії Fiat, спромігся зробити дуже цікаву технологію, яка через свою простоту стала досить популярною в цих дуже великій лінійці двигунів. І що саме тут цікаво? Якщо ми отримуємо впускний клапан довше або на більш короткий проміжок часу у відкритому стані, або піднімаємо його вище або нижче, ми можемо забезпечити дуже цікаву характеристику потужності та моментну в двигуні і забезпечити його гарні характеристики. Потужність в цьому двигуні десь 180 конів, це атмосферний двигун, і він відповідає всім сучасним нормативам по екології. При тому, що тут немає нічого складного і коштовного, тобто немає таких речей, котрі присутні у інших брендів для того, щоб домогтися тих самих параметрів. Але якщо ми використовуємо автомобіль в місцевому циклі, витрати пального будуть десь 12-15 літрів на 100, це бензину. І саме це мотивує власників таких автомобілів встановлювати ГБО.
На що треба звертати увагу, коли ми встановлюємо газове обладнання на такі автомобілі? Перш за все, що у нас має бути гарна циркуляція охолоджуючої рідини. І саме підключення у нас проходить ось там далеко. Прокладати шланги через всю цю комбінацію досить складно. Потім наступна проблема, з котрою ми зустрічаємось, це проблема електробалансування. І це треба також враховувати. Тобто у нас ось цей вузол, блок керування та електричне балансування в автомобілі досить чутливе до будь-яких втручань зовні. І якщо це зробити не досить ретельно, наприкінці у вас будуть проблеми, пов'язані з тим, що щось не буде включатися або не буде виключатися. І ми з таким також зустрічалися, коли робили перші монтажі, тобто ми виправляли ці недоліки на наших автомобілях. Ми просто цей етап вже пройшли. Для того, щоб цей двигун працював правильно, особливо важливо виїхати на трасу і перевірити базові параметри поведінки двигуна у різних режимах навантаження. Через те, що цей двигун відповідає сучасним нормам вихлопа, каталізатор тут дуже чутливий для будь-яких коливань. І якщо ми будемо подавати дуже багато палива, а в нашому випадку це газа, ми можемо цей каталізатор перегріти. Тому дуже важливо контролювати температуру або режим температурний, в якому працює каталізатор. Також у нас є проблема в тому, що фактично такого поняття як MAP, Manifold Absolute Pressure, тобто це розрідження в опускному тракті, тут немає. Через дуже широкий діапазон спрацювання впускних клапанів у нас фактично неможливо зібрати паливні карти, як це зазвичай роблять, наприклад, на системах STAC або KME, або інших, де йде відштовхування від того, який у нас є параметр розрідження та впорску бензинових чи газових форсунок. Тут не можна так робити, можна працювати тільки по паливним корекціям. І це можна тільки побачити, коли ви будете їхати по трасі. Система, яка встановлюється в даний автомобіль, також має бути дуже лінійною. Тобто характеристика на 2 мілісекундах, 6 або 20, має бути лінійною без великих відхилень. Тільки тоді ви зможете нормально налаштувати цей автомобіль. І я не кажу, тут немає ще обладнання, обладнання є на трьох інших автомобілях. Я не кажу, що тільки BRC. Є дуже багато інших систем, але коли ви налаштовуєте цей автомобіль, треба враховувати, що стандартні методи налаштування, автоматичного налаштування в ньому працювати не будуть. Про проблеми ми вже поговорили, давайте зараз обговоримо, наскільки стабільно може працювати цей автомобіль в режимі газу. Ми працювали з двигунами, в яких був пробіг навіть за 200 тисяч кілометрів на етапі встановлення ГБО. І можу з впевненістю сказати, що вони всі працюють стабільно. Тобто, якщо зробити правильне налаштування і правильний підбір обладнання, ніяких проблем з ним не буде. І ще є досить багато цікавих речей, які вам додатково додадуть комфорту. А саме давайте подивимось на те, який ми можемо встановити туди балон. Відсік запасного колеса може вмістити балон вмістом десь на 69-72 літра. В залежності від виробника ці габарити дозволять вам додати ще на трасі десь 600 км пробігу, що дивлячись на обставини, які є в Україні зараз, це дуже добре. І фактично ще ми додатково даємо в цій інсталяції те, що ми не будемо навантажувати мастило двигуна так, як це робиться на бензині. Коли ми використовуємо газове обладнання на таких двигунах, фактично у нас немає проблем зі згорянням таких, які є у бензину, особливо зараз, з його якістю. І через те ми збільшуємо фактичний ресурс вашого двигуна і каталізатора.
Повторюсь, що каталізатор на газі працює досить стабільно і дуже добре у випадку, коли він працює в своєму температурному навантаженні. Тобто, якщо не виходити за межі 800-850 градусів Цельсію у режимі повністю відкритого дроселю, тобто максимального навантаження, у вас не буде з'являтися жодних проблем. А в стандартній експлуатації це 400-600 градусів взагалі не є проблемою для будь-якого каталізатору. І у випадку нормально налаштованого, повторюсь ще раз, обладнання, жодних проблем з експлуатацією автомобіля не буде. В цій серії ми також обговоримо з вами моменти, які стосуються технічної реалізації газового обладнання з точки зору налаштування і ОБД-корекції. Мене дуже часто запитують про можливість і спроможність газового обладнання робити ОБД-коректування. Як це працює? Стандартно, якщо ми беремо двигун внутрішнього згорання, він працює від сигналів, які надаються блоком керування двигуном. І логіка, яка була отримана завдяки дослідженням з різного боку, і яка відповідає сучасним нормативам вихлопу Євро-6 або американському аналогу. Ми, як користувачі вже фінальних розрахунків, отримуємо головний сигнал – це довжина імпульса, який керує бензиновою форсункою і відкриває її на певний проміжок часу. Коли ми використовуємо газове обладнання, це головний сигнал, який нам потрібен. Тобто ми використовуємо всі розрахунки, які вже були взяті від досконалої розвиненої системи з також кінцевим контролем, який працює завдяки лямбда-зондам та ще іншим датчикам. ОБД-корекція закладена саме в бензиновий блок керування. І там є похибка на 50%. 25% в багату сторону, тобто коли забагато палива, і 25% в бідну. Нам потрібно, якщо ми правильні користувачі і використовуємо правильні компоненти, бути стабільними на протязі всього часу експлуатації і надавати необхідний об'єм палива або еквівалент у газовому, енергетичний еквівалент у газовому розрахунку в двигун. І наприкінці згоряння, тобто вже коли у вихлоп приходить наш продукт, ми маємо результат, який буде відображатися у бідній або багатій суміші. Коли ми встановлюємо газове обладнання, ми не підключаємось до ОБД, якщо це не потрібно. В більшості випадків це потрібно, коли нам треба побачити швидкість автомобіля або температуру прогріву охолоджуючої рідини, наприклад, або інші параметри, але не паливні корекції. Тому що їх достатньо побачити один раз під час налаштування при встановленні ГБО і все. В подальшому нам не потрібна додаткова ОБД-корекція. Тому що у розумінні тих, хто встановлює обладнання і налаштовує в автоматичному режимі газову систему, ми беремо похибку в 50% і розширюємо її на ще додаткових 50 чи 100%. Тобто ви отримуєте ситуацію, коли ви не бачите, що у вас є проблема, тому що помилка не буде з'являтися, а вона буде існувати. І похибка в 100-150% приводить до того, що у вас каталізатор, головка, клапана впуска та випуска також страждають і можуть бути пошкоджені. Це не потрібно робити. Тобто ОБД ми не чіпаємо. Друзі, я роблю все можливе, щоб з вами спілкуватися українською, але для мене ще це не досить зручно. Дякую, що ви підписалися на канал. Дякую, що ви залишили будь-який комент. Погане чи добре, і зустрінемось в наступному відео. Ми продовжимо серію про 2.4 Мультієр і не тільки, бо буде ще й турбо-версія.
І все це буде обговорюватись максимально детально і розширено. Розкладати будемо на компоненти всю нашу роботу і роботу газового обладнання. Це був канал ГБО Технології. До зустрічі!